Квести та розважальні конкурси для малечі. У Чернівецькому ліцеї номер 18 декілька разів на тиждень для дітей влаштовують різноманітні розваги. Їх проводять професійні аніматори з Харкова, які вимушені були змінити місце проживання через російське вторгнення. Втім, тут молоді люди вирішили бути корисними і займатися тим, що вміють найкраще – розважати дітей. На свято запрошують не лише діток-переселенців, а й учнів ліцею. Бачила розваги і наша знімальна група. Сьогодні малечі зібралися на розважальну гру «Хто кращий» за мотивами відомого телевізійного шоу. Дітки разом з волонтерами розігрілися танцями, а вже потім перейшли до змагань. Хто це? Ви підказуйте. Муха, давайте, давайте, давайте. Треба зігнати слово. Є? Є. Місце парковки для кораблів. Для кораблів. Розваги та квести для дітей в одному з чернівецьких ліцеїв організовує молода пара з Харкова, яка має багаторічний досвід спілкування з дітьми. Я педагог-організатор в Харківському ліцеї номер 112. Всім привіт діткам і всім, хто тут в місті знаходиться. Ми вчителі, і це наша робота, але зазвичай влітку ми працюємо в таборах. Ми організатори дозвілля в двох таборах – Ігор Олександрович в місті Буча, а я в Харківській області. І ми керуємо двома таборами окремо, паралельно, кожного літа, починаючи з 2005 року. І вже в цій сфері досить довго. І займаємося розважальною програмою, і не лише програмою, дуже багато в нас. Ми старші вихователі, можна так сказати, повністю організовуємо досуг, дозвілля дітей в цих таборах. Пані Лілія додає, після переїзду до Чернівців перший час займалися, як усі, волонтерством в одному з гуманітарних штабів. Проте згодом зрозуміли, вони важливіше там, де мають найбільше досвіду. Ми звернулися в управління освіти, запропонували такі свої волонтерські заходи, представилися, сказали, хто ми, і нам порекомендували саме цей ліцей. Перш за все, тому що тут є бомбосховище, і наразі, якщо буде сирена, то дітки зможуть сховатися разом з своїми батьками. І ми дуже раді, тому що цей ліцей дуже гарно нас прийняв, поділилися апаратурою, тому що ми приїхали, скажімо так, з Google диском, на якому є наші матеріали, і з одним ноутбуком. Тому мікрофон, сцена, тепла атмосфера нам раду дала ліцей 18. Пара працює по готовим сценаріям, які напрацьовували роками. Кажуть, в умовах війни внесли деякі правки, проте вони були несуттєві. Звичайно, ми там дивимося, прибрали, наприклад, з репертуару там виконавців, музику, яких ми не хочемо більше чути. Це, звичайно, так. Але нічого такого, як би мовити, ну, ми давно працюємо з розумінням принципу національно-патріотичного виховання, і не можна сказати, що нам треба перекраювати цю програму через те, що сталося. Ні, ми завжди надаємо перевагу україномовному контенту і українським зіркам, наприклад, якщо говорити про якісь там музичні речі. Ігор Балицький додає, що довгий час думали, чи доречно зараз влаштовувати свята. Але все ж таки вирішили, що у дітей має бути дитинство. Оскільки має бути дитинство, то воно має бути таке, яке має бути дитинство. Вони і так бачать по обличчям своїх батьків тривожність, тривогу. Вони знаходяться, більшість, ну, дехто з них знаходиться не в себе вдома, у декого вже й дома нема. І тих речей, які їх засмучують і тривожать, зараз достатньо. І ми хочемо зробити такий осередок, де вони не задумувалися про те, що є табу сьогодні, що не табу. Команда вже організувала 5 заходів для дітей. Пані Лілія згадує найулюбленіший. Який захід запам'ятався? Ну, мабуть, захід, який ми проводили на тому тижні, це був квест. І спочатку діти трішки розігрілися в залі, потім пішли, виконували різні завдання на подвір'ї, а потім повернулися, ми з ними один разочок
протанцювали наші анімашки, і вже ми з ними попрощалися, але вони стоять і дивляться. І я бачу, що треба продовжувати танцювати, тому що вони ще не готові. І це було дуже круто. Організувати волонтерам роботу тут, у Чернівцях, допомагає дівчинка з Харкова. В мирний час вона декілька разів була в харківському таборі разом з Балицькими. Втім, доля неочікувано звела їх у Чернівцях. Мені дуже подобалось у таборах. Я туди їздила 9 разів. І два з них була з цими людьми, і мені так хотілося знову цей табір, але було дуже дорого, і я не могла поїхати. А тут я прийшла, і все те ж саме, та ж атмосфера, купа дітей, танці, пісні, все так весело. І мені так сподобалось, це було мега круто. Дівчина також з дитинства полюбляє творчість і вже тут замислилася над ідеєю створити арт-студію для діток-переселенців. Каже, це поки що ідея, але згодом вона обов'язково планує втілити її в життя. Олена Крічко, Діана Чигак, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».